Міріам Хопкінс у фільмі «Бекі Шарп». У фільмі також знімалися Френсіс Ді, Седрік Хардвік, Біллі Берк, Елісон Скіпвордс, Найджел Брюс та інші. Продюсер Кеннет МакГовен. Режисер Рубен Меймуліан. Люба наша. Дозволь тебе привітати. Ми будемо сумувати за тобою. Ніколи тебе не забудемо. А ти згадуватимеш про нас. Елізабет. Присвячується Емілії, що покидає академію міс Пінкертон. Прощавай. Прощавай, подругу дитячих літ солодких. Нехай день не затьмарять наші сльози. Ми вже дорослі. Минула безтурботна юності пора. Я не можу. Не можу, Емілія, Люба. Бідна Емілія, це прощання ніколи не закінчиться. Добре, що мені ніхто не намочить плаття своїми сльозами. Бекі, невже ти не пролила тут жодної сльозинки за всі роки? Лора, від учнів, які вчаться за рахунок закладу, сліз ніхто не чекає. Від них чекають покори. Вдячності за освіту, щоправда, малокорисно, але ж таку витончену. Вдячності за недоїдки з їхнього столу і за старі сукні, які інші дівчата вже не будуть носити. Ні, Лоро, жодних сліз. Я добре затямила, що емоції треба використовувати тільки тоді, коли щось просиш. Сама міс Пінкертон. Міс Сідлей. Міс Сідлей, як ви знаєте, покидає нас і повертається у лоно своєї люблячої сім'ї. Ви були старанною і вдячною ученицею. Багато досягли у мистецтві, що характеризує молодих англійських леді. У музиці, танцях та орфографії вам не було рівних. А високим рівнем набожності та моралі ви довели, що гідні навчатися у цьому високому закладі. Прийміть, люба дитино, цей вишуканий примірник останнього видання словника славетного доктора Джонсона на знак моєї поваги. Словник. Я триматиму його під подушкою. Міс Шарп, настав час? Так, настав час прощатися. Будь ласка, відповідайте англійською мовою. Вибачте, міс Пінкертон, я геть забула, що ви не знаєте французької. На секунду мені здалося, ніби я розмовляю з моєю покійною матусею. Але мені не можна за це докоряти. Ви для всіх нас справжня матуся. Міс Шарп, я хотіла сказати, що ви опинитесь одна у світі. Уперше в житті вам доведеться заробляти на життя чесною працею. Сподіваюся, ви покидаєте нас з почуттям вдячності за дари, що отримали у цих стінах. Звичайно, а як же інакше? Я вдячна за те, що ви мене відпускаєте.
Адже я теж була корисна для вас. Як приємно було навчати молодших дівчат музики та французької мови. Пригадайте, скільки грошей я вам зекономила. Правда чи мало? Прощайте. Ось, словник для вас. Міс Пінкертон, прийшов містер Джозеф Седлей. Вітаю вас. Джозефе. Любий Джозефе. Я тебе вже й не впізнав би. У тебе не так вже і багато сестер? Справді, тільки одна, дякувати Богу. Велика розумниця. Ласкаво просимо до нашої академії. До ваших послуг, міс. Валіза Емілії вже готові. Бенедикте, візьміть речі моєї сестри. А я поки що попрощаюся з дівчатами. Люба моя подруго, Моя Беккі, прощавай. Куди ти підеш? Що з тобою буде? не турбуйся. Головне, що про тебе є кому подбати. Беккі, дозволь представити тобі мого брата Джозефа. До ваших послуг. Чим ти поїдеш, Люба? Диліжанцем? Громадським транспортом? Нічого не вдієш. У мене немає галантного брата. Мій екіпаж чекає на вулиці. Міс Шарп вже домовилися про поїздку. Вам дали призначення? Я не маю призначення. Мушу знайти роботу. Житло, квартиру, кімнату чи бодай закуток, щоб прихилити голову. Емілія, це правда? Бідолашна сама одна? Ні, це неправда, вже ні. Беккі, ти їдеш зі мною. Побудеш у мене, поки не знайдеш гідну роботу. Ні, я не можу обтяжувати тебе. Ти янгол. Гусари. Я кличу гусарів. Накажу своїм людям забрати ваші речі. Мій обов'язок попередити вас. Я не можу її покинути. У неї ж нікого нема. До побачення, міс Пінкертон. До побачення. Прощавай. Міс Пінкертон, ви хотіли вдячності? Ось вам. Тримайте. По кімнатах. Вівторок. 4 тижні у будинку Седлей. Джозеф назвав мене душечкою разів 10. Завтра має запропонувати мені вийти за нього заміж. Середа. Не запропонував. Товстий дурень. Це для тебе, Бекі. Яка краса! Я зберігаю усі твої квіти, Джозефе. Бекі, я не знаю, що тобі сказати. Можна називати тебе моєю... Ким, Джозефе? моєю пташечкою чи кимось у цьому дусі. Я хочу, щоб ти називав мене кимось у цьому дусі. Я так захоплююся чоловіками, які, не вагаючись, висловлюють свої почуття. Пропоную тобі своє серце, своє кохання, свою відданість на все життя. Тепер слово за тобою. Обери когось із нас. Це дуже важко. 2 чудових хлопців, з якими я виросла. Як зробити вибір? Я не можу сказати ні тобі, Вільяме, якого я завжди поважала, чи тобі, Джордж, якого завжди, Кохала, Емілія? яким захоплювалася. Хай так і буде. Обери Джорджа. Вільяме, Я так чи інакше завжди буду любити тебе. Тільки вважатиму тебе сестрою. Сестрою, що одружена з моїм найкращим старим другом. Вільяме, я ніколи не знав кращої людини. Ти справжній друг. Негідник цілує руку моєї сестри. Я примушу його одружитися з нею. Пізно, Джозефе. Питання вже вирішено. Правда? А я й не зрозумів. Як чудово. Вони будуть чудовою парою. Тільки я цього не побачу.
Мене тут вже не буде. Я не можу тобі цього дозволити. Але й не втримаєш тут силоміць. Пропоную тобі стати постійною гостею у цьому чудовому домі. Ти надто благородний. Але я не можу більше тут залишатися. Я хотіла б назавжди тут залишитись, слухати тебе, отримувати від тебе квіти. Але ж це тільки дурні мрії, правда, Джозефе? Я... Дурні, нездійсненні мрії. Мені треба знайти роботу. Ні, Бекі, ні. Що, Джозефе? Тобі не байдуже? Ні. Коли я думаю про тебе, я ж чоловік. Бекі, я чоловік. Чоловік. Бекі, Бекі, у мене чудова новина. Джордж? Попросив твоєї руки, і ти погодилась. Моя маленька наречена. Ти щаслива? Ти ще не знаєш, яке це щастя кохати? Може, і знаю? Може, я теж закохана. І ніколи мені не розповідала? Хотіла зробити тобі сюрприз. Джозеф такий скромний, такий нерішучий. Джозеф? Бекі, бідолашна моя. Бідолашна? Хіба Джозеф така невигідна партія? Мабуть, справа у мені. Батько ніколи не дозволить. Я знаю. Звичайно. Я не з вашого середовища. Кому я потрібна? Ні, Бекі. У батька плани щодо Джозефа. Він хоче знайти йому якусь урядову посаду. Не журись, Люба. Я теж коли-небудь вийду заміж за якогось жебрака. За бідолаху однакового зі мною за соціальним станом. Передай батькові мої вітання. Скажи, що я їду сьогодні ввечері. І щасти Джозефу на цивільній службі. Уряду потрібні мужні і рішучі чоловіки. Справжні інтелектуали. Сер Піт Кроулі чекатиме на міс Шарп, яка має прибути до його маєтку у вівторок для виконання обов'язків гувернантки. Містер Кроулі. Ось вони. Я радий, що ви вирішили залишитись тут. Це мої учні? Так. Енергійні і непосидючі діти. Гадаю, ви вже бачили діток і погоджуєтесь на наші умови щодо харчування та оплати. Я влаштовувалась на роботу заочно. То ви ще нічого не бачили? Не страшно, ви швидко звикнете. Вони увесь час такі. Ану, тихо. Заспокойтесь, угамуйтеся, бо зараз усі підете в комору. Тихо, чортенята. Ви мене чуєте? Замовкніть. Діти, це ваша гувернантка. Ідіть, познайомтеся з ними. Зробіть з них справжніх леді та джентльменів. А це їх брат. Він у нас уже дорослий. Вітаю вас у нашій оселі. Бажаю вам знайти тут спокій і щастя. Спокій і щастя, ви чули? Тихо. Тихо, сядьте. Я з радістю прийму вашу пропозицію, якщо ви повідомите барону, що я тут. Повідомити барону? Хіба він не тут? Міс, я барон Кроулі, а це мої діти. Заспокойтесь. Тихо, тихо. Сіли. Тихо. Ще один синок. Негідник, але який красень.
Можемо починати. Мушу зазначити, що ви найкраща гувернантка, яка коли-небудь потрапляла мені до рук. Мушу визнати, що у мене немає великого досвіду для такої роботи. Але, любий сер, ці чарівні діти полонили моє серце. Ви страшенно пожалкуєте, але я дуже радий. Дітки, мене звати Беккі. Почитати вам казочку? Ні. Я приніс вам книжку «Спогади сліпої жінки». Дуже повчальна книга. Ви дуже люб'язні, містере Піт, але я ще не дочитала сповідь у кімнаті, яку ви принесли мені минулого тижня. Прочитайте обидві. Раджу вам все прочитати. Це духовна їжа для справжньої жінки. Хто тут говорить про душу? Можна й мені послухати? Ти ж знаєш, як вражають мене твої проповіді. Тобі не зрозуміти муки і вагання справжньої душі. Сподіваюсь побачити з вами, міс Беккі. Зараз я маю приготувати вам промову на тему гріха в нашому суспільстві. Гріх у нашому суспільстві. Як ти можеш його терпіти, Беккі? У мене немає вибору, я маю заробляти на хліб. Ти можеш заробити на хліб з маслом і на пиріг. Поцілуй мене. Не варто насміхатися з мене. До того ж, простий хліб – дуже поживна їжа. Всього один поцілунок, Беккі. Завтра я повертаюся до Лондона. Служба є служба. Лондон великий. На солдата там чекає багато поцілунків. Ні, не таких, як твої. Беккі, не забувай про мене. Напиши. У мене буде повно роботи. Мити вікна, прибирати у кімнаті, вчити дітей. Беккі, ти не повинна все це робити. Якщо я попрошу тебе поїхати до Лондона, знайти там роботу, Я вже пробувала. Там я нікому не потрібна. маєш бути вихід. Беккі, зачекай, у мене в Лондоні є тітка. Молода і вродлива. Ні, стара, але дуже багата. Увесь час прожила сама, але зараз їй потрібна жива душа. А мені потрібен захисник. Бекі? Бекі Шарп. Ти мене чуєш? Де це дівчисько? Шарп! Шарп! Міс Кроулі, ви кликали мене? Ні. Де те дівчисько? Де мій обід? Де моє желе? Вона хоче, щоб я померла з голоду. Де ця особа, я вас питаю? Міс Кроулі, мем, ви дозволите мені висловити свою думку. Міс Шарп десь на вулиці. Вона, можливо, припускається жахливої помилки. Жахливої помилки? Ти про що? Що ти маєш на увазі? Я вже тиждень за нею спостерігаю. Вона посміхається м'яснику та пекарю. Ця дівчина не знає принципів життя у суспільстві. Саме це мені в ній подобається. Навіщо ви принесли мені цей чортополох? Ви ж знаєте, я не люблю квіти. Це від вашого небожа, мем. Ось картка від капітана Кроулі. Викиньте геть. І небожа викиньте, якщо той прийде. Якого чорта цей прихвостень щодня сюди приходить? Не те, щоб я пліткувала, мем, але Шарп вміє підморгувати і так вихиляється. Бес, ти хочеш сказати, що мій небіж міг звернути увагу на цю дівчину? Як ти смієш? Запроси його. І приведи сюди Бекі. Подивись у її кімнаті, хай негайно йде сюди. Моя голова. Вони мене доконають. Міс Кроулі чекає на вас, сер. Люба тітонько Джулія, Скажи мені, чому ти так часто навідуєшся останнім часом? для мене справжнє задоволення бачити вас. А раніше ти міг роками мене не бачити. Може, ти сподівався застати вдома Бекі Шарп? Відповідай. Навіть не смій про це думати. Тепер я знаю, що це все означає. Тітонько Джулія, запевняю вас. Не треба мене запевняти. Бо я теж можу запевнити тебе, що взяла сюди цю дівчину, будучи упевненою, що вона гідна леді. І вона має бути такою. Бо іншої поведінки я не потерплю. Можеш не сумніватися. Як ти смієш так забігати у кімнату?
Все, як я й думала, міс Шарп нема. У її шафі немає жодної сукні. Все складено до її скрині. Жодної сукні? Негайно принесіть мені її скриню. Не чекати ж поки вона втече. Покваптеся. Це ще хто? Я нікого не хочу бачити. Постав Бренді на місце. Ні, краще дай сюди, бо я тебе знаю. Мем, до вас містер Піт Кроулі. Ще один негідник. Як ти смієш показуватися мені на очі? Невже у Лондоні така скрутна ситуація, що ти згадав про свою тітоньку? Мене прислав мій батько. І що він хоче від мене? Батько хоче знати, чи вам ще потрібні послуги міс Ребекки. Мені ні. Але для нього вони теж зайві. Він дуже самотній, мадам, дуже самотній. Якщо він самотній, то нехай їде до Полі і нехай сумують разом. Добре. Можна увійти? Ми все принесли? Відчини. Зараз ми подивимось, що тут є. Господи Боже, Що це таке? це не може належати пристойній леді. Подивіться. Червона блузка і непристойно огидна перука. Може, облишимо це? Вона виконує мій наказ, родине. Це її стара? Косметичка. Все просто. Дай мені. Це медальйон Бекі Шарп. Хвилинку. Вона тут щось написала. Портрет моєї мами намальований батьком. Мати Бекі танцівниця? Смію заявити, що це не так. Її дівоче прізвище було Маморозі. Ти помиляєшся. У мене теж є фото її матері, і її звали Дінгі. Тут написано. Портрет моєї мами намальований батьком. Він художник. У мене є автобіографія Бекі, у якій написано, що її батько був дуже заможний. На все це мені начхати. Я не вірю. Не вірю жодному слову. Повірте, капітане Кроулі, повірте усьому. Це мій священний скарб. І жодна душа, окрім мене, не має права його торкатися. Вона така гарна. У неї чарівна посмішка. Я пам'ятаю, як вона посміхалася, коли сиділа вночі біля мого ліжка. Так, моя мати була танцівницею, і вона танцювала краще за всіх, але моя мама була аристократкою, а не те, що ви подумали. Вона була з благородного роду. Але з приходом революції все їхнє майно забрали, маєток спалили, а її вигнали з Франції. Так вона танцювала. Танцювала, щоб годувати свою єдину дитину, щоб одягати мене, щоб мати дах над головою. Хочете знати, чому я бережу її речі, що нагадують мені про мою матусю? Господи! О, Боже! Це її косметичка. Міс Ребекко, не треба. Рани на серці важко загоюються. Віднесіть скриню міс Шарп назад у її кімнату. міс Шарп, міс Шарп. Бідолашна. Ми були такі несправедливі. Піт, будь ласка, налийте бренді. Що б не говорив лікар Крекенбуш, я знаю, що помру. Ми всі помремо, коли прийде час. Увійдіть. Бекі, Люба, чому ти мені не сказала? Ти боялася, що я від тебе відвернуся, коли дізнаюся, ким була твоя мати? Чому ти це приховувала? Якби ти жив так, як я, ти теж приховував би. Ти шкодуєш про те, що сталося вчора. Шкодую? Я? Бекі, ти все, що у мене є. Ти моя дружина. Дружина, ще не минулої доби, як ми побралися. А ти вже таке мені говориш? Ні, Люба, я просто хочу знати. Знати тобі мало? Хочеш знати про мого батька п'яницю? Як він все пропив?
свій талант, надії, дружину. Як він бив нас. А я його благала. Тату, не бий її. Краще вдар мене. І що ти думаєш, він зробив? Він вдарив мене. Мила моя Беккі, бідненька. Не жалій мене. Я багато брехала, я вигадувала різні історії. Мені байдуже, я все одно тебе кохаю. Саме це я й хотіла почути. Люби мене. Я так мало зазнала кохання. Мене стільки разів принижували. Забери мене звідси. Я не можу, Беккі, моя тітка залишить мене без спадку. Ну ти що? Наше з тобою кохання важливіше за гроші. Люби, забери мене звідси. Давай поїдемо, як тільки смеркне. Саме цього я хотіла, любий. Без планів, без грошей, без амбіцій. Але ми справимося. Обов'язково. Від життя можна отримати багато речей. Залишається тільки спіймати момент. Не будь таким сумним. Все буде якнайкраще. Я про все подбаю. Головне – вірити. Не може бути. Ти співав? Я б дуже хотіла це почути. Коли живеш у шлюбі, інколи дізнаєшся про дивні речі. Емілія, чуєш, що розповідає твій чоловік? Ні, Люба. Що якби медовий місяць ще тривав, мій чоловік геть відбився б від рук. Джордж такий милий. Так, ви обоє милі. Гадаєш, він звернув увагу на мою обручку? Вона прекрасна, така гарна. Це все, на що я заслуговую? Емілія, твій чоловік зі мною заграє. Він такий, як і всі чоловіки. Ось тобі скромний подарунок. Твою красу важко передати. Беккі, ти така талановита, така люб'язна. Джордж, чому ти так забарився? Всі чекають, коли ти повернешся до гри. Джордж, зачекай, будь ласка. Приєднайся до них пізніше. Хай піде пограє, ти ж знаєш цих чоловіків. Я йому не забороняю, я просто хочу. Хай собі грають. Подивись на себе, подивись на мене. На мені ця сукня. Твій одяг теж гарний. Таких красин не знайдеш у цілому Лондоні. А вони нехай йдуть. Нас чекають. Ходімо, Джордж. Дай мені руку. Це принесе тобі удачу. Давайте, джентльмени. Я сьогодні в ударі, так що готуйте гроші. Ти такий впевнений? А де ваші леді? Твоя дружина пообіцяла, що стоятиме позаду мене, таким чином принесе мені удачу. Хвилиночку, це саме вона й мені обіцяла. Я на неї так розраховував. Ну що, джентльмени, зіграємо в нашу улюблену? Сідай на своє місце, друже. Скільки років минуло, відколи я чула, як ти граєш? Востаннє це було в академії. Я тобі так тоді заздрила. І навіть тепер заздрю. У тебе було все, а в мене нічого. Беккі, ти заздрила? Я цього не помітила. Ти тоді так хотіла бути з Джозефом. З твоїм товстим братом? Я ж мало не вийшла за нього заміж. Але бідолашний Джозеф поїхав у Індію, чи не так? Беккі, ти ж знаєш, батько... Не переймайся. Я про це забула. Це все у минулому. Беккі, ти найщиріша і наймилосердніша. Ні, цього не може бути. Неймовірно, як це могло статися? Беккі, Емілія, капітан Тоунт щойно нам повідомив, що Наполеон утік з Ельби. Наполеон? Наполеон? Війна. Так, війна. Нашим рекрутам віддадуть наказ розбити його. Який жах. Яке щастя? Беккі, що ти таке кажеш? Яке щастя? Яке неймовірне щастя. Ти втратила розум? Так, від радості. Гроші, коштовності, багатство. А тут що? Злидні, бруд, таргани. Чому ти думаєш, що це якось покращить наше становище? Бо ми станемо багатими. Кубики хочеш зіграти? Я купила їх, не змогла втриматись. 7. Знову 7. Беккі, Не бійся, я ніколи ними не грала. Ти такий наляканий, дурнику. Я ними користуюся тільки тоді, коли хочу розважитись. З їхньою допомогою можна заробляти непогані гроші. Але тобі це не подобається. мені це... Ні, нам треба їхати у Брюссель. В Брюссель там будуть усі офіцери зі своїми дружинами. Відомі люди, найбагатші люди суспільства. Ми маємо бути вдячні Наполеону.
Тепер я розумію, чому нас тримають в Брюсселі. Кожен чоловік має виконати свій обов'язок. Я готовий. Ні, Генрі, я не для цього вас запросила. Дивіться, бо відійшлю додому. Цим ви покладете край моїй соціальній кар'єрі. Нестерпний чоловік. Знаєте, мені тут подобається стільки військових, стільки жінок, постійна ймовірність раптового нападу. Жодної небезпеки, Люба. Крім того, до нас приєдналася Прусія. Прусія? Будь ласка. Ні, Будь ласка, вальс. ні. Навіть не просіть. Жодних вальсів. Місіс, хочете, я стану на коліна? Саме цього я і боюся. Це має бути скромний танок. Чистий і повільний. Це як танок Янгола. Грішного янгола. Мамо, вона вдарила тата. Місіс Кроулі вдарила татуся. Я не помітила. А ви щось побачили вульгарне? Ось так. Мамо, ви пам'ятаєте ті моменти, коли місіс Кроулі полюбляла таке витворяти з батьком? Яка неінтелігентна поведінка. Чому ти тут стоїш? Піди, запроси її на танець. Джентльмени, прошу мене вибачити, але мені важко вибрати серед вас когось одного. Тоді Беккі вибере мене. Беккі? Ти мене не впізнала? Невже я так сильно змінився за кілька років? Ні, цього не може бути. Ні, Джозефе, це ти? Так і я. Дуже радий тебе бачити. А ти нітрохи не змінилася. Не сподівався тебе побачити серед військових. Я та сама дівчинка, яка була недостойною вийти за тебе. Мама вважала, що тоді для мене ще було рано одружуватись. А про батька я взагалі мовчу. Твоя сестра Емілія все мені розповіла. Джозефе, чим ти займався в Індії? Твій син? Бекі, ти чорниш мою гідність. Я займався колекціонуванням. Комахи та метелики. Я ловив їх для принца. Я назбирав йому багато метеликів. Мені цікаво послухати про комах. Ходімо, розповіси мені. 3 тузи і 7. Вибач, старий, але я знову виграв. Як завжди. Ти не махлюєш? Це чисте везіння. Гаразд, я винен тобі 30 фунтів. Родане Джордж, я привела до вас одного старого приятеля. Привіт, як справи? Джордж, якщо тобі з нами не цікаво, можеш піти і потанцювати з Емілією. Твоя критика нікого не хвилює. Родине, зіграєш з Джозефом на більярді? Більярд? Я не грав на ньому 3 роки. В Індії є схожа гра, тільки там у неї грають однією кулею і величезною палицею. Ходімо. Я хочу танцювати. Ні, мені треба з тобою поговорити. Я хочу, щоб ти дала мені відповідь. Перед тим, як відповідати, я маю почути запитання. Тоді слухай, чому ти не відповідала на мої листи? Бо тільки дурні пишуть листи. Родин нам'яв би тобі боки. А що було б, якби на них натрапила Емілія? Зараз вже пізно думати про Емілію. Ми поїдемо звідси, ти і я. Он як. Я люблю Родона. Завжди пам'ятай про це. Я все пам'ятаю. Пам'ятаю, що витратив на тебе 10 фунтів, потім 50. Постійно собі говорив, що згодом у нас все буде добре. Але витрачав на тебе ще більше, Бекі. Квіти, шампанське, коштовності. Я втратив усе. Тепер всьому кінець, і мені теж. Ти ніколи не пробував позичити гроші? Непоганий метод. Позичати вже ні в кого. Але це не має значення, тебе нічого не хвилює, крім грошей. Приємно у нас вийшла розмова. Чому ти не розкажеш про все Емілії? Бекі, послухай мене. Ні, я не хочу туди йти. Я не можу бачити їх разом. Те, як Бекі та Джордж танцюють разом. Я втрачаю свого чоловіка, але нічим не можу зарадити. Я безпомічна. Я спробую запросити її на танець. А після танцю він все одно повернеться до неї. Якби я могла якось зробити, щоб Джордж... Є ще одна річ, яка не сподобалась мені у твоїх листах. Ти неправильно написав деякі слова. Облиш мій правопис, не грайся зі мною. У тебе є ще хтось? Ні. Хто той чоловік? Я вирішила трохи розважитись сьогодні. Дещо поспівати, потанцювати. Мій любий лорде Стейн. Я вас скрізь шукала. Я думала, ви не прийдете. У мене була зустріч з послом. Дипломатична таємниця? Аж ніяк. Ми вирішували безглузді питання і ще безглуздіші причини виникнення різних проблем. Більшість з яких була геть незрозуміла. Скажи, як його звати? Я мушу знати. Твої інстинкти тебе не підводять, Беккі. Маркус Стейн. Стейн і його мільйони. Мішок з грішми.
Розкажіть про Наполеона. Це так цікаво. Що про нього говорять у Брюсселі? Мадам, наскільки мені відомо, Наполеон далеко звідси. А це правда, що Прусія приведе сюди свою армію? Прусія? Армію? Хотілося б знати, що Олександра скаже з цього приводу. Любий лорде, сюди з'їжджаються усі короновані особи Європи. Не всі, а тільки ті, чиї голови залишилися на плечах. Знаєте, дорога леді, нещодавно у королів з'явилася звичка розлучатися зі своєю головою, особливо у Франції. Ви помітили, скільки різних людей сюди прийшло? Леді Барч, я так співчуваю з приводу того, що сталося з вашою матінкою. Сподіваюся, операція пройшла успішно. Яка операція? Подумати тільки втратити зір у такому віці. Вона без окулярів нічого не бачить. Ви ж не забули їх сьогодні взяти? Вони так вам пасують. Сподіваюся, чоловіки вас не злякаються. Хто ця дивна жінка? Це наша нова прекрасна зірка. Познайомте нас. Я не збираюся провести вечір, вивчаючи астрономію. Місіс Кроулі, дозвольте мені познайомити вас з нашим почесним гостем. Добрий вечір. Ви подаруєте мені танець? Із задоволенням. Вам подобається вальс? За вальс я готова померти. Дехто каже, що це скромний танець, але я називаю його танцем янголів. Джордж, Емілія сумує на терасі. Піди до неї і запроси на танець. Мені треба випивка, а не танці. Всі захопилися грою. А ви полюбляєте грати? Я? Я надто терпляча. Терпіння недоречне, коли мова йде про долю нації. А вальс? Вальс, шампанське, бульбашки. Голова йде обертом, серце вистрибує з грудей, а потім келих порожніє. І приходить головний біль. Від головного болю є ліки. Які, любий лорде? Вино. Нова пляшка. І нова рука, що пригощає. Любий лорде, я так швидко п'янію. Ми обоє чекаємо, поки ніч скує це небо. Я хочу, щоб ця ніч швидше закінчилась. Мені вже набридла темрява. Не зупинити часу плин. Та дня й ночі хід нам не змінити. Вітаю вас. Хто цей чоловік? Герцог Віллінгтон. Що там вдалині? Там село. Маленьке село. Зветься Ватерлоу. Я на це відповів. Я сказав йому: Що це було? Ви чуєте? слухайте, Гармати? грім, Артилерія. мабуть, салют. Це були гармати? Вони можуть дострелити сюди? Іноді трапляється і таке. Це пусте, це, мабуть, вітер. Це, напевно, гроза. Я так злякалася. Все під контролем. Давайте танцювати. Музику. Рятуйте. Де моя карета? Знайдіть карету.
Зачекайте тут, я знайду карету. Бекі, ходімо, я відвезу тебе додому. У мене ще є час. Сигналять на збір. Тобі треба йти. Чекаєш сигнал? Для мене це не має значення. Ти для мене головне. Їдьмо туди, де спокійно. В Канаду, наприклад, не гаймо часу. Краще забери дружину. Ти, певно, забув, що ти одружений? Джордж, Люба, я так за тебе хвилювалася. припини, Бекі, ти хвилюєшся тільки за себе. Ти ніколи не відбереш у мене Джорджа. Емілія, Ти його не забереш. Тебе налякали постріли. Вона сама не знає, що говорить. Забери її додому, Джордж. Подбай про мою бідолашну Емілію. Прощавайте, я буду молитися за вас. Родоне, Люба, коханий, нарешті. Де ти був? у казармах. Заскочив на мить. Люба, я стільки всього маю тобі сказати. Я був щасливий з тобою. Я не завжди був на висоті, але я завжди кохав тебе. Ми кохали одне одного увесь час. Ось, візьми гроші. Я продав деякі срібні речі і годинник. Люба, я залишаю тебе у боргах. Ні, Вибач мені. не думай про гроші. Я все владнаю. Родине, коханий, я хочу, щоб ти повернувся. Я кохаю тебе. Я ніколи нікого так не кохала. Мені треба йти. Але запам'ятай те, що я тобі скажу. Я обожнюю тебе, Бекі. Кожну волосинку, кожен пальчик. Що тепер робити? Що? Як вибиратися звідси? Страшна небезпека, страшна. Відповідай мені. Не бійтеся, сер. Всюди військові. Що робити? Тікати з Брюсселю? Чого я сюди приперся? Не сиділося в Індії. Чому? Бекі, у Брюсселі не залишилось жодного коня. Навіть двох. Настав кінець світу. Я можу продати тобі коня. Навіть двох. По 1000 за штуку. Ти мене грабуєш. І 2000 за карету. Ні, даю 500. Ти готовий до війни? Станеш легкою здобиччю. 750 за одного коня. Це ти мене грабуєш. 2000 за карету. 2000. Це ж банкрутство. За такі гроші палац можна збудувати. Бекі, а де твої коні? В головній конюшні. Вони тебе впізнають. Барабани. Солдати марширують. Ідуть вмирати за свою країну. Вмирати за свою країну. А я помру за своє багатство. Присвячується пам'яті лейтенанта Джорджа Осборна.
Леді Селдон, зробіть мені ласку. Лорд Літлхуд, сідайте, прошу. Місіс Сінц, будь ласка. Місіс Сінц. Шері, Люба, прошу вас. Любий брате, Чи можу я сподіватися на привілеї сидіти праворуч від вас? відмовте йому, інакше нам доведеться стрілятись. Ні, ви сидите поруч з леді Селфсдам, а ви поруч із славетною місіс Сінц. Потім зможете сісти поруч зі мною. Що скажете? Заплескаю в долоні. За столом плескати у долоні не можна. Лорде Стейн, Гусари. Я кажу гусари. Тут стільки відомих людей, що я почуваюся ніби в палаті лордів. Тільки там не так весело. Навіщо ти привів мене сюди, Піт? Тут жахлива моральна атмосфера. Як лорд Стейн може жити з цією жінкою? Нагадаю тобі, що ця жінка для нас майже сестра. Вона дуже порядна. До того, як я зустрів тебе, ми з нею разом читали Сіменса. Мені дуже подобається у вас, Люба. Хто зображений на цих картинах? предки. Як прекрасно. Ваші чи капітана Кроулі? Звідки мені знати? Лавінія продавала минулого тижня, я й купила. По 5 фунтів за штуку. Вони всі у вас у руках, але не треба зупинятися. Далі буде серйозніше. Мілорде, сподіваюся, до палацу вже недалеко. Терпіння, Бекі. Терпіння. Міс Елізабет Портлей Купер. Міс Джозеф Хемп. Зараз буде місіс Кроулі. Принц дав мені 100 фунтів за те, щоб зупинити презентацію і поговорити з нею. Це нечувано. Це розхитає підвалини королівського двору. Підвалини може й так, але її нічого не схитне. Місіс Кроулі Барт. Дістали? Так, все у мене, ваша величність. Будете худнути на 10 фунтів щотижня. Леді Шерл Стрей. Добре, мадам. Вишукано. Яка краса. Неперевершено, мадам. Гарний смак, Бекі, гарний смак. Беру. Здачу залиште собі. Мадам, зараз ціни ростуть і... Ти можеш собі уявити, скільки коштує цей шматок тканини? Я можу допомогти тобі вигнати з дому всіх кравчинь з цим мотлохом. Будь галантним і оплати рахунок. Будь ласка, місьє. 25 фунтів. Так, місьє. Ну добре, візьміть. Дякую, місьє. Слухай, Бекі, кожен мій візит до тебе дорого коштує. Ти або позичай у мене, або я тобі більше не дам. Чого ж ти приходиш? Через мою кар'єру. Ти обіцяла знайти мені посаду, чи не так? Я говорила про тебе. На тебе чекає велике дипломатичне майбутнє. Коли? Коли я тебе питаю? Обіцянок недостатньо. Хіба я консул? Хіба я добився свого? Хіба вирішив усі проблеми? Ні. Ні, чорт забирай. Так, чорт забирай. Ти станеш консулом у С'єра-Леоне. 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 Але ж, Бекі, там живуть канібали. Як вони до мене поставляться? Гадаю, твій великий кендюх їм сподобається. Але ж, Бекі, послухай. Коханий, Добрий день. де ти був цілу ніч? Я хвилювалася за тебе. Вибач, але ти дарма хвилювалася. Я заночував у клубі. У клубі? Мабуть, зустрів якихось сирен? Мабуть, так і було. Зізнавайся, ми слухаємо. Ти зайдеш завтра, правда? Я вже сьогодні тут. Буде чудова нагода купити ще щось. Дійсно. Скажу дворецькому, щоб провів мене до виходу. Бувай, Бекі. Бувай, Родоне. Яка тут луна? Сирени. Карі та каунт. 47 фунтів за книжкову шафу. А це рахунок від твоєї кравчині. Дрібничка. Щось не так, Родине? Все не так. Ми не можемо витрачати такі великі гроші. Не можемо дозволити собі це. Але чому? У клубі мені проходу не дають через 400 фунтів, які я програв.
Вимагають негайно сплатити. Хай вимагають. У нас немає грошей. Це мені відомо. Але я не можу один піти проти цілого клубу. Це називається борг честі. Мені наказали негайно його сплатити. Поїдь кудись на кілька днів, поки все не владнається. Нічого не вийде. Зрозумій, це не борг у крамниці, це борг гравця. Або я плачу, або мене виключають. Капітан Дабен має забрати гроші. Хто? Вільям Дабен. Він представляє клуб. Чого ж ти відразу не сказав? Ця свиня була тут минулого тижня і нічого не сказала. Ми ще з ним разом грали. Люба, у що ви грали? У кості. Ти ж обіцяла. Знаю, що обіцяла. Але це було дуже давно. Та я навіть не знаю, де вони зараз. Десь загубилися. Чому ти на мене так дивишся? Думаєш, що я стала брехухою, шахрайкою? Ні. Але я не можу не хвилюватися, Беккі. Ці розкоші нас до добра не доведуть. Неправда, любий. Ми непогано живемо, нічого у це не вкладаючи. Подивись на цю красу. Вона не вічна. Ми за все розплачуємось крихіткою душі. Але воно цього варте. Я не тільки душу віддам за це все, але все, що завгодно. Я за це боролася, я працювала. І ні за що не відмовлюся, навіть не проси. Любий, живи і радій. Я не можу забути про борг. Ми якось знайдемо гроші. Я могла б позичити. У Стейна? Ти у нього гроші не візьмеш. А де ж іще взяти? Тільки не гроші Стейна. З мене увесь Лондон сміятиметься. Ти мені не віриш? Ти це хочеш сказати? Ні, Люба. Я вірю тільки в те, що ти кажеш, і ні слова з того, що ти заперечуєш. Тоді повір, що я твоя Беккі і кохаю тебе. Решта не має значення. Не хвилюйся, любий. Може, я вмовлю його зачекати? Місіс Кроулі, я такий самий офіцер, як і ваш чоловік, і щиро намагаюся допомогти вам. Але борг має бути сплачений. Це ж борг честі. Але я вже казала вам, у нас немає грошей. Де мені взяти 400 фунтів? Не знаю, що вам порадити, але боюсь, борг становить 500 фунтів, а не 400. Ще 100 додали в якості компенсації за свої уражені емоції. Спробую пояснити це так делікатно, як тільки зможу. Сьогодні до мене підійшов один з членів клубу і розповів одну дивну історію. Схоже, минулого тижня ви з ним грали у кості. Він програв 100 фунтів. Невже? Всього не запам'ятаєш? У себе вдома ви користувалися кубиками зі свинцевими пластинками. Йому вдалося забрати їх з собою після гри. Ось вони. На жаль, я ніколи їх раніше не бачила. Збираєтеся грати ними? Сподіваюся, що ні. Вільяме, я знаю, що вам це подобається. Я тут, у вас в руках. Адже ви завжди вважали мене янголом зла. Ви завжди мене ненавиділи. Ви не в моїх руках. Я намагаюся врятувати Родона. Звичайно, це і є перша причина. Якщо я звернусь до вашого благородства, ви позичите мені гроші? Ні? Може, бодай дасте відстрочку? Не думаю, що вашому чоловіку це сподобається. Я так і думала. Тому прийшла запропонувати вам вигідну справу. Хочу дещо продати те, що ви, можливо, захочете купити. Мадам, навіть якби я міг... Стійте, ви ще нічого не бачили? До речі, у мене серце заболіло, коли я дізналася, що Емілія знову вас відкинула. Місіс Кроулі. Бідолашна Емілія досі вважає, що має залишатися вірною Джорджу. Вірною приводу, який має кращий вигляд, ніж сам господар за життя. Я не збираюся обговорювати з вами. Умови моєї гри, капітане? А доведеться. Які ви благородні. Джордж написав мені листа, не дуже літературного, але цілком зрозумілого. Ідея в тому, що він хотів, щоб ми були разом. Ви пам'ятаєте бал у доктора Річменса? Ви ж там були і тієї ночі. Незабутнє враження. Уявляєте, що скаже Емілія? Доказ продається за 500 фунтів. Місіс Кроулі, така жінка, як ви, Скільки у мене часу? до завтрашнього ранку. Яка щедрість! У вас будуть гроші. Не дивно, що Емілія так реагує на ваш шарм. Я півгодини ходила туди-сюди перед вашими дверима і не наважилася зайти. Але як я могла стриматися, коли знала, що ви зараз у місті? Беккі, ти ж нічого мені не розповідала. Поясни, що сталося, будь ласка. Ні,
Не можу. Ти надто добрий. Ребеко, моя люба дівчинко, сестричко моя, повір, я маю право знати, я зараз старший у сім'ї. Ти сам мене змусив. Боже, як принизливо говорити про гроші. Може, ти й маєш рацію? Твої таємниці – це твої таємниці. Так, навіщо мені зізнаватися тобі, що я винна 500 фунтів? Краще накладу на себе руки. Не можна так казати. Та навіть якщо і так, я більше не можу давати тобі гроші. Знаю, ти завжди був щирий зі мною. Між іншим, дехто запропонував мені допомогу. Дехто? Хто саме? Один друг. Я вирішив. Я дам тобі гроші, сестричко. Братику, Але за однієї умови. Пообіцяй мені, що ці гроші врятують тебе від необережного вчинку і непристойних зв'язків. що? Пообіцяй, що історія зі Стейном більше не повториться. Пообіцяй мені, люба Ребекко, моя совість проти цього. Твоя совість зараз цілує мені руки. По-братськи, Ребеко, по-братськи. Ребеко, пам'ятаєш, як ми разом читали Сіменса? Може, якось знову почитаємо? Краще піду до лорда Стейна. Він хоч не прикривається совістю і не говорить про братську любов. Thus each performs her part, Mama. The birds have found their voices. Якщо я дам тобі 500 фунтів, на що я можу розраховувати? Blowing rose of flesh, Mama. A bonny cheek to die. Чому ти співаєш, Люба? Що тебе мучить? I sing because Я співаю, бо мені незручно говорити, і ще я ненавиджу жебракувати. Вибач, що створив тобі такі труднощі. Певна річ, гроші до твоїх послуг. Що на цей раз? Вишукане мереживо, сніданок, Сказати правду? благодійність. Саме так, благодійність. Намагаюся допомогти нещасному чоловікові, у якого чарівна дружина. Може, ти їх знаєш, Кроулі? У нього великі неприємності з клубом. Картярський борг. І я щасливий з нагоди допомогти тобі. Якщо я дам тобі ці гроші, я можу розраховувати на те, що ти подаруєш мені вечір, який так довго обіцяєш. Я був дуже терплячий. Мені дуже прикро, але у нас з Роданом вже є плани на цей вечір. Хіба він не помчить у клуб, щоб повернути цей нещасний борг? Можливо. Йому ж доведеться піти. Правда? Так. Дякую, Люба. Тепер продовжуй співати. У тебе чудовий голос. There's sunshine in my heart, Mama, which wakens and rejoices. And so I sing and blush, Mama, and that's the reason why. And so I sing and blush, Mama. La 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 la. Da da la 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 la. Не щастить. No. Ні. Did you try Ти everyone? питав у всіх? Так, у всіх. Come here. Іди сюди. Sit down. Сідай. Shut your Заплющ eyes. очі. No, isn't that Правда, a чудовий wonderful сюрприз. Чудовий. Звідки гроші? Стейн? prize? None. Нісенітниця. Сьогодні заходила твоя тітонька. Вона була винна мені 500 фунтів. Я цього не знав. Відколи це? З того часу, як я жила у них, дурнику. Кажеш, вона зайшла сама? Так, нещодавно. Ви якраз розминулися. Бери гроші, любий, і біжи, не можна гаяти часу. Так не можна. Любий, у тебе був важкий день. Тобі треба розважитись. Можеш залишитися у клубі і пограти на більярді. Так. Любий, ти забув гроші? А я вже налаштувався йти без них. Ти ж маєш віддати їх сьогодні. Так, сьогодні. Якщо не віддам, будуть великі неприємності. Сьогодні. Я згоден з тобою. Родине, це ж твій останній борг, правда? Більше вже ніколи не буде. Так справді буває. Повірте мені.
Не завжди. Цукор? Дякую, не зараз. А твоє серденько тріпоче. Я дуже хвилююся. Ти вся палаєш. Я радий. Ви ж бачите, я щаслива. Просто не знаю, що робити. Я тобі скажу. Будемо їсти полуниці. Я бачив, як Піт цілував тобі руки. Він мене мало не покусав, якщо хочете знати мої почуття. Я радий, що візит вовка опівночі трохи схвилював наше холоднокровне ягня. Вибачте, якщо розчарую вас, лорде, але ягня не в захваті від цього. У кожному вовкові є щось добре. Бідне оптимістичне ягня. Що це? Гусари щепилися з патрулем. Що з тобою? Боїшся непроханих гостей? Чоловіка навряд чи можна назвати непроханим гостем. Не бійся, твій чоловік не скоро повернеться. Ви так упевнені, мілорде? Так. Досить упевнений. Вам цікаво буде дізнатися, що капітана Кроулі заарештували. Заарештували? Він сидітиме у в'язниці, аж поки я сам не прийду і не повідомлю, що сталася прикра помилка. Вранці все стане на свої місця. Сподіваюся, ви не сердитесь на мене за такий невеличкий жарт. Це ж не тільки жарт. Я не дивуюсь, що ви все продумали і про все подбали. П'ємо вино. З вашим шармом я про все забуду. Не можна забувати, Бекі. У тебе є амбіції. Амбіції? Я ніколи не зможу прорватися у ваше суспільство. Це один з небагатьох привілеїв старого Лондона. Не можна отримати відповіді на всі запитання. Краще б я народилася у родині Парсонзів. Що таке, Бекі? Хочеш готувати їжу і прати чоловічу білизну? Ні, поки що ні. Треба користуватися земними радощами, поки вони йдуть тобі в руки. Не треба нічого вдавати. Ти зачаровуєш своєю безпосередністю. Мілорде, мілорде, ви завжди такі уважні. Яка краса. Ви чули? Тебе лякає звук власного серцебиття. Ні, ні. Як ти це робиш, Бекі? Як у біса тобі вдається бути такою спокусливою? Ти зводиш мене з розуму. У чому твій секрет? У чому? Стривайте. Ми маємо випити за це. За ваші щирі почуття до мене. За ваше розуміння. Вип'ємо за... Родоне, ми з мілордом... Ти не ходив у клуб. Ти не виходив з будинку, ти нікуди не ходив. Саме так. Чоловік місіс Кроулі повернувся так несподівано. Він не ходив у клуб. Невже мій план провалився? Любий, я невинна. Мілорде, скажіть, я невинна. Невинна? Я вже заплатив 500 фунтів за вашу відсутність. Ні, Родоне, ні. Ви за це заплатите. Шкодуватимете до кінця життя. Навіщо сперечатися? Битися за те, що вам не належить, я вже не хочу. Родоне, вислухай мене. Якби я... Це я хочу і зробити. Я можу все пояснити. Не бий мене. Хай так, мені це не треба. Мені потрібен тільки ти. Я кохаю тебе. Я не відпущу тебе. Я буду боротися. Я зробила б усе, щоб допомогти тобі. Не треба мене ненавидіти. Спробуй зрозуміти. Любий, я твоя. Більше нічого не має значення. Моє кохання – єдина щаслива річ у моєму житті. Не забирай його у мене. Не йди. Ти не можеш піти, я твоя дружина. Ти мені не дружина. Просто людина, з якою я був колись одружений. Все закінчилось. Родоне. Родоне. Я кохаю тебе.
Як я тебе кохаю. Клуб Сюартс позбавляє членства капітана Родона Кроулі. Продається з аукціону. Меблі, предмети вжитку, китайська порцеляна. Місіс Родон Кроулі, Бетфорд-стріт, Ковент-Гарден. Британія Холл. Розваги. У програмі «Міс Неллі» та «Міс Вінді». Кращі пісні мадам Ребекки. Мені подобається Вінді. А я у захваті від Неллі. Запальні дівчата. Давай, Вінді, давай. Капітане, мені це подобається. Ти ще багато чого не бачив, хлопчику? Багато чого? Ви подивіться на сцену. Young Molly, who lives at the foot of the hill, whose fame every maiden with envy doth fill. Очам своїм не вірю. Це ж місіс Кроулі. Бекі, що вона тут робить? Як тут опинилася? Годі вже. У мене вже голова болить. Бекає, наче вівця. Ladyships with a delicate air. Любий, подивися, яка я. Манірна і неприступна. Tell me, swains who have conquered the fair, how to win the dear lass with the delicate. Що вона співає? От дурепа. How to win the dear lass with the delicate. Геть, забирайся, яке неподобство. Жах, ти занапастила мій заклад, щоб ноги твоєї тут не було. Заклад? Це ж свинарник, а керує ним товстий кнур. Тоді хто ти така? Леді. Так, Люба, добре розклади карти. Подивись, що вони тобі скажуть. Сьогодні ж день розрахунку за житло. Спробую домовитися на завтра. Ти справді у це віриш? Чула, у однієї співачки вчора були проблеми. Мені ось-ось допоможуть. Я написала брату. Він багатий чоловік. Брат. Я у свій час називала їх двоюрідними. У мене їх було дуже багато. Дивлячись на мене, зараз цього не скажеш. Але я була танцівницею. У мене теж були графи, лорди, барони. А зараз віник та ганчірка. На мене не чекає ні те, ні інше, стара корово. Тільки не в картах. Червовий король. Родоне, бачиш, як близько ми одне від одного. Але ж між вами піковий король. Піковий король весь час нас розлучає. Не можу забути про це, поки не вип'ю бренді. Нічого, це все забобони. Я не червова дама, а Родон не мій король. Хоча яка різниця? Карти ще нікого не повернули. Ти хоч сама знаєш, що хочеш.
Не хочу більше жити мріями. Хочу побачити його живого чи мертвого. Хай у лахмітті, хай при смерті. Піковий туз. Гадаєш, він помер? Карти ніколи не брешуть. Що за чорт? Гарно ж тут вітають. Сюди. Місіс Кроулі? Беккі. Заходьте. Беккі, нарешті я тебе знайшов. Побачив те, що сталося на концерті вчора ввечері. Ти мов крізь землю провалилася. Бекі, не відвертайся від мене. Емілія, як я можу дивитися тобі у вічі? Джозефе, мій добрий друже. Так вже краще, адже минулого року наша зустріч закінчилася тим, що ти викинула мене з дому. Емілія, що ти тут робиш? Чому ти прийшла? Ніщо не могло втримати мене, коли Джозеф прийшов і розповів, що бачив тебе. Я сказав, Емі, я щойно бачив Бекі. Вона сказала, не може бути. А я сказав, може. Вона мені не повірила, але прийшов Добін і сказав, що... Добін? Він з тобою? Ти з ним одружена? Ні, просто зайшов у гості. Це триває роками. Він дуже полюбляє компанію Еммі. Дивний хлопчина. Він ще кохає тебе. Інакше не заходив би. Бекі, друзів не можна забувати. Не сідай, тут такий безлад. Я була така хвора, така спустошена, що не змогла прибрати. Це все пусте, Люба. Лягай у ліжко. Тобі треба відпочити і набратися сил. Сідай поруч зі мною. Бекі, у мене в будинку досі є твоя кімната. Хочу, щоб ти знову повернулася туди. Пропоную з усією щирістю, як колись у ті часи. Емілія, Тобі не можна тут залишатися. Ходи жити до мене. це солодка мрія. Була мрія, тепер реальність. Джозефе, залиш нас. Ми з Бекі маємо поговорити про щось, що не призначене для сторонніх вух. Це я сторонні вуха? Вже 40 років одне й те саме. Ти справді так думаєш? Розумієш, що робиш для мене? Рятуєш мене від злиднів, від жебратства, від смерті у притулку для бездомних, від випрошування грошей. Тепер тобі це не потрібно. Ні, адже я буду з тобою. Господи, я щаслива вперше за довгі роки. Я знову можу дихати. Емі, це зробила ти. Все завдяки тобі. Заходьте. Врешті-решт ти вирішив прийти. Емілія, Джозеф щойно сказав мені, що ти запропонувала місіс Кроулі оселитися в тебе. Я знала, що це не може бути правдою. Ти їй це запропонувала? Так, Вільяме, це єдине, що я можу зробити для неї. Ти вважаєш її своєю подругою? Ти не можеш не пам'ятати. Чи ти забув, що на світі існує пробачення? Пробач її, якщо можеш, допоможи, дай грошей, але не забирай її додому. Я й потрібна. Вона лиха, егоїстична. Вона використає тебе. Я твій друг і не можу дозволити тобі зробити це. Пообіцяй мені, я віддав тобі моє життя. Це єдине, про що я тебе прошу. Відмовиш мені, і нашій дружбі настане кінець. Я мушу це зробити. Тоді прощавай. Вільяме. Ти кохаєш його. Не зможеш без нього жити. Втратиш його, і твоє серце не витримає. Емілія, я не поїду до тебе додому. Будь-що буде. Я відправлю тебе до Добіна, щоб він там не говорив. Бекі. Кохання не можна втрачати. Не дозволяй мені чи комусь іншому забрати його у тебе. Борись за нього, тримайся. Воно не так часто трапляється. А як же ти? За мене не турбуйся, щось придумаю. Іди. Він чекає на тебе. Візьми його за руку, скажи йому, що хочеш заміж. Не можу. Я ніколи не вийду за нього. Чому? Через Джорджа я маю берегти йому вірність і залишатись його коханою. Коханою? Ти дурна мавпо, він ніколи тебе не кохав. Кохав. Я тобі доведу. Я знаю, що ти думаєш, але... Зачекай, я дещо тобі скажу. Він почав упадати за мною одразу після вашого весілля. Твій чоловік був підлий. Ось воно. Впізнаєш почерк?
Він писав мені, передавав листи у тебе під самісіньким носом. Тепер ти знаєш. Тепер минуле не має над тобою сили. Іди до чоловіка, який справді тебе кохає. Виходь за нього, біжи, швидше. Емілія, ви з Добіном посварилися? Ти п'яний? Я п'яний? Ну от, як завжди. Це несправедливо. Хіба я не її єдиний брат? Хіба вона моя не єдина сестра? І куди це вона побігла? До Добіна. Вона виходить за нього. Що? Це прекрасно. А з тобою що трапилось? Що втратив? Втратив серце і розум через щастя моєї сестри. Ми можемо бути щасливі. Адже вкрасти щастя неможливо. Здається, саме це я й зробив. Невже вони не будуть щасливі разом? Будуть. Хочеш бренді, Джозефе? Звідки, чорт забирай, воно в тебе взялося? Спробуй. Майже як коньяк. Зараз відсвяткуємо. Влаштуємо невеличке свято. Ти поділишся зі мною? Всім чим завгодно і коли завгодно. Я така рада. Мені аж слів бракує. Все завдяки тобі. Чудово. Так, чудово. Пий до дна. Ми вже мільйон років не пили разом. Не сиділи так, щоб нам ніхто не заважав. Не дивилися одне на одного. Не посміхалися одне одному. Не закушували. За двох щасливих людей. За спогади про минуле. За радість сьогодення. Як добре, коли двоє зустрічаються після стількох років. Так, я згоден. Вип'ємо, Бекі. Вип'ємо за дерева навколо нашого будинку і зорі над ним. За зорі. За місячне сяйво. За його потоки над нашим ліжком. За те, щоб це збулося. Так, Бекі. Щоб ти завжди була така весела, як зараз. Бекі, ось що я тобі скажу. Джозефе, ти мене лякаєш. У тебе серйозні наміри. Ще й які серйозні. Скажи мені, Бекі, ти вже вдова чи ні? Якщо так, то ти маєш стати моєю вдовою. Згодом поговоримо про це пізніше. Допоможи мені зібрати речі, ми їдемо звідси. Їдемо? Куди? Може, в Індію. Подалі звідси. Але ж ми не можемо, Бекі. У мене немає грошей. Немає грошей? Ти бідний? Мої вибачення. Я не те, щоб зовсім бідний, але готівки у мене нема. Треба почекати тиждень, я отримую свою ренту. Я не можу чекати. Мене кинуть до в'язниці за несплату оренди. Прововка, промовка. Хто там? Ребеко, це я і Джейн. Вони приїхали. Отримали мої листи. Що мені робити? А мені? Мені куди подітись? Зачекай. Їх послало саме провидіння. Бекі? Сестричко, Братику, нам потрібні гроші, і я візьму їх у Піта. Люба Джейн, не можу повірити, що це ти. Хвилиночку, приведу себе у порядок. Лізь у вікно. Якщо вони побачать тебе тут, то ніколи в житті не дадуть мені грошей. Лізь. Не можу. Я боюсь. Я майже готова. Он туди. Швидше. Ворушись. Нарешті. Яке щастя, Джейн. Моя Джейн. Думала, що більше ніколи вас не побачу. Як давно вже я не тримала тебе за руку. ми приїхали, як тільки змогли, Ребеко. Наші серця розчулені твоїми листами. Мої молитви дійшли до Бога. Так, ми прийшли тебе рятувати. Повернути тебе у лона сім'ї, у розмірений, спокійний ритм життя. Родина Кроулі. У мене крається серце. Але спочатку, Бекі, ти маєш очистити свою душу. Ребеко, гадаю, ти будеш радий піти з нами до церкви. Потім поговоримо про все решта. Вважатиму за щастя. Але власник квартири не випустить мене з будинку, поки я не розрахуюсь з ним. Спасіння душі не можна відкладати. Оплату за квартиру також. А про яку суму йде мова?
200 фунтів. Домовся про 35. Може, 150? 50. Дай сотню, братику, і підемо спокійно слухати проповідь. Дякую. Що це було? Ти не одна? Одна. Увесь час одна. Це, напевно, Миша? Люба, одягайся і ходімо з нами, заспокоїмо нашу душу. Так. Душу. Заспокоїмо. Душу. Душу. Бекі, Люба, ти захворіла? Серце. Я така рада бачити вас. Покликати лікаря? Ні, все минеться. Мені треба трохи відпочити. Так, відпочивай. А я посиджу біля твого ліжка. Не треба. Я ніколи не пробачу собі, що затримала вас. Вам треба йти. Я дам собі раду, будь ласка, зайдіть пізніше. Ходімо, Люба. Ребеко, відпочивай, ми зайдемо пізніше. Я приніс тобі книгу «Моральні принципи». Прочитай уважно, вона укріпить твою добропорядність. До зустрічі, бідненька. Відпочивай. «100 фунтів. Треба замітати сліди. Вони зараз повернуться. Тікаємо звідси. Я так довго цього чекав. Збирай все у скриню. Мій одяг, все, що бачиш. Ми їдемо у Індію. Принцеси, магараджі. Золото, Метелики та комахи. перли та рубіни. Джозефе. Книжка, книжка. Піт. Піт, братику. Так, Ребеко? Щиро вдячна, братику. Але добропорядність не моя риса. Кінець фільму. Українською мовою фільм озвучено телекомпанією «Інтер». Реліз створено спеціально для Гордон.